Доля рибальства в Азовському морі. Сьогодні між представниками Росії та України планують підписати угоду про розподіл квот на вилов риби. Підписувати його мають дистанційно. Обговорення тривало онлайн в Бердянську в Інституті рибного господарства. Під стінами будівлі пікети. Одні називають себе місцевими рибалками і кажуть, якщо договір не підпишуть, вони не зможуть виходити в море. Решта можливе підписання називають здачею Азовського моря. До того ж, від цих перемовин залежить доля 90 підприємств, що здійснюють промисловий вилов та переробку риби, і де працює 4 тисячі рибалок. Як в Бердянську Азов ділили та що залишилось за дужками перемовин, розкаже Владислав Стужук. 9 ранку в Інституті рибного господарства у Бердянську вирішується доля рибальства в Азовському морі. На відеозв'язку з українськими урядниками росіяни. Разом мають поділити квоти на вилов тюльки і бичка. Під дверима кордон поліції і місцевих рибалок. Щойно кримські активісти починають з ними розмову про зраду, зчиняється сутичка. Да, это провокатор, уберите, он провокатор. Я провокатор. Да. Кто провокатор? Ты назовись. Я Кудусов, я на Украине. Ты не украинец. Я не украинец. Я не украинец. Приехал. Вы сейчас хотите в Россию остаться, да? Расскажем, кто украинец, а кто не украинец. Забрали, у меня там 4 детей. Мой дом забрали, вы понимаете? Нас не пропустили, что является незаконно абсолютно, потому что это не режимный объект. Вот, мы хотели встретиться с комиссией, которая тоже не является секретной. Вот, никаких предписаний секретности ни в постановлении Кабмина, ни в тех заданиях Министерства иностранных дел на ведение переговоров нет. Така таємничість, прикриття зради національних інтересів, переконаний Кудусов. Бо в разі підписання договору право рибного промислу в Азові отримують не просто російські компанії, а їх маріонетки з окупованого Криму. Перед лицом граждан Украины нарушается закон, сдается фактически национальная безопасность и акватория Азовского моря в угоду Российской Федерации. Комитету по рыбному хозяйству России, за спиной которого явно маячит ФСБшная структура. Рибалки говорять неохоче. Їх аргумент – необхідна робота. Кажуть, якщо перемовини зірвуть і договір не підпишуть, то їх буцімто вважатимуть браконьєрами. Тоді, бояться рибалки, за ними почнуть полювати російські кораблі. Если мы не подпишем сейчас этот договор, мы не сможем выходить. Здесь стоят пограничные суда, у которых скорость там за 120. Ни один... Даже не скорость, а дело в том, что если не будет выхода в море... Да, они нас забирают просто туда. Никто не хочет сидеть в тюрьме. Хотят все легально работать. Ну вы, допустим, на машине без техпаспорта ж не ездите. То есть есть какие-то правила. Ну, согласно правил, значит, если так установлено, надо же, значит, переговоры и все остальное. У постійному представництві президента в Криму кажуть, про проблему знають і тримають ситуацію під контролем. Ми направляли декілька звернень за останні декілька днів до різних органів державної влади з тим, щоб вони належним чином оцінили ризики і щоб належним чином вони оцінили можливу небезпеку, яка може походити з таких ініціатив. Ми зараз попросили колег, які фахово, власне кажучи, працюють у сфері міжнародного морського права, надати нам кваліфіковану експертизу, для того, щоб ми розуміли, яким чином ми можемо рухатися далі у цьому питанні. Ріана Алієва, Владислав Стужук, Максим Кондратенко, Заман, АТР.